День героїв на Калишині розпочався із покладання квітів до пам'ятників та могил борцям за волю України. А вже у Березовому лазі біля пам'ятного хреста відбулося віче. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Михаїл. Спільною молитвою вшанували пам'ять тих, кому несоло чим було слово «воля», хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після чого керівники районної влади, ветерани УНУПА, учасники АТО поклали квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Хвилиною мовчання помінули усіх героїв минулих років – героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та мирних жителів на сході України. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і голова райдержадміністрації Наталія Бабій, які у своїх промовах подякували усім, хто боровся за незалежність і зараз відстоює цілісність нашої держави, та закликали пам'ятати тих, хто вже загинув. Не один раз ми вже відзначаємо День Героїв свято, збираємо вас, тих, які буремні 40-ві, Другу світову війну і вже після війни боролись за незалежну Україну. Ви боролись, не маючи держави, але ви вірили у майбутнє і ви віддали своє найцінніше – молоде життя. А багато наших героїв віддали життя і пішли у вічність. І, напевно, тільки революція і війна сьогодні, на превеликий жаль, об'єднала нас. І ми стали об'єднаною нацією. Але це давалося і дається дуже великими втратами. Ціною великих жертв, як в Другій світовій війні, так і після війни, і зараз там, де гинуть наші хлопці. Тому я хотів би від імені громадськості Калушини, від депутатського корпусу, подякувати вам, учасникам бойових дій тоді, після війни, в війну, і вам, хлопці молоді, які не жаліли свого здоров'я в окопах, там відстоюєте сьогодні цілісність і незалежність нашої незалежної України. Свято героїв для кожного українця не є святом жалоби. Це є святом гордості, честі і незламності духу українського народу. Від імені усієї Калушини я хочу подякувати учасникам національно-визвольної боротьби за те, що вибороли для нас незалежність. Учасникам, тим, які сьогодні захищають нашу соборність і незалежність, теж складаю слова великої вдячності. Тим, хто загинув і віддав життя за батьківщину, буде жити вічно. Пом'янімо всіх, хто загинув в цій неоголошеній війні. За мужність і відвагу проявлену в бою та з нагоди Дня Героїв преміями відзначили учасників АТО та ветеранів УНУПА. Станичник Калуської станиці Брасової Києву УНУПА Степан Петраш привітав учасників визвольних змагань із офіційним визнанням Української повстанської армії воюючою стороною у Другій світовій війні. І надіється, що підростаюче покоління продовжить справу своїх дідів. Закон про визнання Української повстанської армії воюючою стороною набрав чинності. Президент підписав цей закон. Нарешті, тож привітаємо всіх учасників визвольних змагань, хто живий ще із цією великою перемогою. Пролита кров українських повстанців не пропала даром. Виростає нове покоління, покоління нескореної нації, яке переймає від дідів оцю роботу, велику справу, і вона, це покоління, закінчить це діло, яке почали ми, діди. Учасник АТО, боєць добровольчого батальйону «Донбас» Мераб Концелідзе, грузин за національністю. Живе на Калушині з дружиною-українкою, виховує двох дітей. І свято вірить у боротьбу українців за свою незалежність. Я рахую себе в даний момент українцем, тому що я воюю, не щадя своє здоров'я і життя, за цю країну. За цю країну, тому що я поважаю цю країну. Поважаю українську мову, поважаю українську культуру і поважаю Україну. І я хочу, щоб мої діти теж жили незалежно, свободно,
и прекрасной країні, за которого виборолись герої наші, і ми боремося, продовжує ваш путь, і ми доб'ємося своєму, не дадим Україну нашим ворогам, і ми станемо тим країною, якою ми гордимося. Також на заході виступив Грабівський сільський голова Василь Романів.